Бойовики минулої ночі обстріляли контрольно-пропускний пункт Мар'їнка, а також з артилерії «Майорськ». Там осколкове поранення. Поранення дістав прикордонник. За даними речника адміністрації президента з питань АТО Андрія Лисенка, внаслідок мінометного обстрілу в районі Мар'їнки загинув один боєць, двоє поранені. Ще двоє були поранені під Авдіївкою та Зайцевим. Лисенко також розповів про настрої на окупованій території. І за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, зростає невдоволення мешканців тимчасово окупованих територій. Зокрема, 13-14 липня у місті Красний Луч люди протестували проти накопичення військових потужностей у будівлі місцевого машинобудівельного заводу та розташування у місті великокаліберної артилерії та ракетних установок «Град». Обурені мешканці заявили, що готові надати силам антитерористичної операції координати казарм, складів і ангарів, щоб завдати максимальної шкоди окупантам.